На зв'язку з нами зараз міністерка соціальної політики України Марина Лазебна. Пані Марино, вітаю вас. Доброго вечора всім. Ми, на жаль, не так часто говоримо саме про соціальну політику України, а дарма, тому що це одна з найважливіших також функцій держави. Пані Марино, з січня наступного року держава збирається надавати безробітним членам малозабезпечених сімей фінансову допомогу на започаткування власного бізнесу. Так, щоб люди самі собі, я так розумію, створювали робочі місця. Принаймні, це проголошено. А що ви можете розповісти про цю програму? Найперше, скільки грошей в бюджеті на це зарезервовано, скажімо так? Дякую, що запросили, і дякую за таку можливість сьогодні розповісти українцям про нову програму. Дійсно, держава хоче стимулювати створення нових робочих місць для безробітних з числа малозабезпечених родин. Для нас це дуже важливо, тому що ми сьогодні надаємо їм державну соціальну допомогу, але хочемо, щоб вони виходили з бідності, ставали самостійними, були незалежними і могли створювати і для себе блага, і для країни, і платити податки, і страхувати себе на різні види соціального страхування. Тому для нас це дуже класна можливість і наша ініціатива, ми її будемо впроваджувати січня. Пані Марино, вибачте, будь ласка, тобто це із серії тієї політики, яку в книжках «Зроби себе сам» називають, що людині треба дати вудку, так? Правильно, це про вудку, а не про рибу. Але і рибу ніхто не відміняв, але вудку ми хочемо дати, тому що це про таку, знаєте, рука допомоги, ми ще її називаємо так в себе в міністерстві. На цю програму вже закладені гроші, вже є така відповідна стрічечка в бюджеті на наступний рік, передбачено близько 100 мільйонів гривень. І це перший рік, безумовно, він буде першим таким. Знаєте, перший рік він завжди складний, але вже порядок виписаний, і я можу його сказати, що це буде. Перш за все, давайте, хто може стати учасником цієї програми. Учасником може стати безробітний, який зареєстрований в центрі зайнятості і є одним із членів родини, яка отримує державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Ми їх називаємо непрацюючий працездатний з числа малозабезпечених. Що буде надаватися? Буде надаватися фінансова допомога у розмірі до 15 мінімальних заробітних плат. Тобто це 97 тисяч 500 гривень. Це максимум, який буде надаватися. Але для того, щоб цю допомогу отримати, людина звертається в центр зайнятості, каже, пише заяву про те, що вона хоче отримати допомогу на започаткування власної справи. Потім вона пише бізнес-план, яким вона буде займатися бізнесом. Якщо людина сама не зможе написати бізнес-план, то тоді їй допоможуть в центрі зайнятості скласти такий бізнес-план, або вона пройде таке консультації, професійне навчання, як це все зробити, і вона захищає якби цей бізнес-план. Потім там створюється комісія, яка приймає рішення. Але дуже важливий аспект. Безумовно, буде визначена сума, яка це буде фінансова допомога. Бо про найвищий потолок цієї фінансової допомоги, я сказала, це 97 тисяч 500 гривень. Бо може бути різніш. Ми гроші не даємо готівкою, по-перше. А по-друге, ми даємо ці гроші на оплату обладнання і матеріалів для того бізнесу, який зазначений у такому бізнес-плані. От це дуже важливий аспект. Ще важливий нюанс цієї програми, і я хочу, щоб українці, які нас сьогодні слухають, це про те, що ця фінансова допомога, вона поворотна. Але це не означає, що людина має повернути всю суму і нічого. Тобто вона скористалася, відкрила бізнес, їй купили обладнання, вона працює, матеріали. Але ми кажемо, всі податки і страхові внески, які ти заплатиш, бо ти, безумовно, людина має стати фізичною особою підприємцем, ця сума буде зменшена на суму податків і зборів. Це перше. А другий аспект, якщо людина, яка стала підприємцем, взяла таку фінансову допомогу, влаштувала до себе, взяла на роботу ще двох людей, то вона таку суму взагалі державі не повертає. І це дуже важливий аспект. Ми даємо таку допомогу на 3 роки. І це теж дуже важливо. Ми розуміємо, що перший рік можуть бути складнощі з бізнесом, там ще якісь нюанси. Ми кажемо людям, розвивайтеся, беріть, започатковуйте власну справу, і ми будемо вам всіляко допомагати. От така наша програма з 1 січня стартує. Перед тим, як цю програму запровадити, був проведений пілотний проєкт в 3 областях. Це була Львівська, Харківська, Полтавська області. Він себе
себе дуже добре зарекомендував. І вже пройшли навіть ті 3 роки, коли ті люди, які тоді в пілотному проєкті стали підприємцями, ви знаєте, це мене дуже тішить, тому що з них закрили бізнес тільки 8%. Всі ті там 300 людей, які стали підприємцями в пілотному проєкті, так само по такому там точно принципу від держави отримали кошти на власну справу, вони працюють і досі, розвиваються, беруть на роботу людей, вони стають заможними, платять податки, і це не може не цікаво. Ви знаєте, цікаво. Тобто безробітні, колишні вже, не прогоріли, стали підприємцями. Ви знаєте, я вас зараз слухаю, я думаю, що, можливо, це навіть не варто називати фінансовою допомогою. Мені здається, що це такий безпроцентний кредит для розвитку бізнесу. Але скажіть, будь ласка, наступне. 100 мільйонів гривень, мені здається, це мізер, як для країни. Тут хто перший добіжить до каси із вже готовим бізнес-планом, як діяти? Як отримати ці гроші? Ви знаєте, ви абсолютно праві, тому що, по-перше, ми знаємо, яка верхня межа цієї допомоги, да, яку може дати держава. Але ж ми знаємо, скільки є людей, які будуть бажати відкрити власну справу. Тому і буде комісія, буде відбір, будуть бізнес-плани, будемо дивитися. Ми рахували, що оскільки це ще нова програма, і там треба залучати громади, щоб вони спонукали людей, знаєте, як виходити з цього стресу, коли ти вдома просто сидиш на державній соціальній допомозі, а ми хочемо тобі допомогти стати бізнесменом або працювати. І ми думаємо, що ми розраховуємо, це наша така, знаєте, мрія, щоб це було хоча б 2000 людей за рік, за 2022 рік стали учасниками цієї програми в перший рік. Я повторюю, що це перший рік, тому що центри зайнятості мають запрацювати. Запрацювати мають громади, які мають розповідати. Ми маємо, як міністерство, більше комунікувати і роз'яснювати цю програму. І ми зараз цим дуже так плідно займаємося. Громадськість, суспільство – це така спільна робота, тому тут не про те, що чи хватить грошей, чи не хватить. Говорить тут про те, про можливості. Ці 2000 людей треба, щоб вони були, знаєте, зрілими до того, що держава їм допомагає, але й вони, ці гроші, ну, ви ж бачите, да, гроші готівкою не дають людям в руки, тому тут треба ще ж вміти ці акти скласти, обладнання вибрати, матеріали, написати бізнес-план. Є багато нюансів, тому я думаю, що не так, хто перший добіжить, а все ж таки будемо ще працювати над тим, щоб людей заохочувати користуватися цією програмою. От я так бачу цей. Пані Марино, а так, щоб люди зорієнтувалися якнайкраще, зрозуміло, що це найдрібніший бізнес, та? Це люди не будуть там продавати сировину, металеву руду і все таке інше, електроенергію. Це найдрібніший бізнес. От з того досвіду пілотних проєктів, які проекти, ну, є такими життєстійкими? От на що людям можна орієнтуватись, як ви вважаєте? Дивіться, це різні проекти. Це може бути і пов'язано з бджільництвом, це може пов'язано бути з тепличними якимись розсадами. Це те, що я пам'ятаю. Це може бути технічне обслуговування. Це може бути, от, наприклад, в мене навіть є Харківської області, це професійна фото-відеозйомка. От людина взяла тоді кошти в пілотному проєкті, і він сьогодні, цей Сергій Юрченко, йому вітання від міністра, він сьогодні працює, багатодітний батько, вийшов з бідності і свою родину всю вивів, власне. З Донецької області у нас був теж він бізнес-станцію технічного обслуговування. Да? Ну, просто я даю ідеї, да, чим люди користувалися. Другий в мене ось є приклад, коли промисловий альпінізм, навіть таке в нас було, створення швейного ательє. Ось, будь ласка, Катерина Дубик з Львівської області, районний центр Миколаєва. Значить, у нас на Львівщині, до речі, Львівщина показала тоді найкращі результати, Львівська область, там дуже добре спрацювали всі соціальні служби, і там пілот показав чудові просто результати. Професійний повар-кондитер, наприклад. От оце приклади тієї власної справи, коли люди брали від держави допомогу, розвивали свій бізнес і досі це роблять, і вони сьогодні, ви знаєте, от таке слово, я його дуже не люблю, але вони, ну, як кажуть, да, утриманці, державна соціальна допомога, це якби людей навіть може десь принижує, а ми кажемо, ми вам будемо допомагати, тому що допомога малозабезпеченим, це на той кризовий період, коли людині треба вижити, ми її будемо давати, але треба й допомогти людині вийти з кризи, ось оце ця рука допомоги вийти з кризи людині. І такі, ви знаєте, красиві напрямки, треба сказати. Скажіть, будь ласка, ще люди цікавляться стосовно пенсійної реформи, так, коли чекати якихось реальних кроків у цьому напрямку? Ви маєте на увазі накопичувальний другий рівень? Так.
Ви знаєте, це теж така ідея і мрія моя, щоб це сталося дуже швидко. Насправді, ми очікуємо всі в уряді, що законопроект в першому читанні буде прийнято до Нового року, тобто ми ще хочемо, щоб вже була фундамент, основа, але я вам відверто скажу, нам потрібен такий консенсус депутатів, уряду, громадськості, сектору, який займається, ну там, недержавні пенсійні фонди. Це все треба скумулювати і отримати такий певний рівень довіри. Бо законопроект, навіть якщо він буде в першому читанні прийнятий, а далі треба вже над ним буде дуже так плідно попрацювати, щоб люди повірили в цю систему, і саме головне, в неї були елементи захищеності коштів. Тому що в цій системі головне, людина стає власником свого накопичувального рахунку. У людині з'являться кошти, з'явиться рахунок. Але держава має створити такі правила, такі гарантії, щоб у людини навіть сумніву не було, що з цими грошима щось... Щось може статись, так. Та ви знаєте, надзвичайно масштабна тема, я думаю, що був би... Можливо, гроші мають примножуватися, нам треба, щоб ці гроші працювали в економіку країни. Це теж дуже важливий аспект. Тому це не проста реформа, але вона необхідна, бо солідарна пенсійна система, на жаль, не може гарантувати дуже такий пристойний рівень на пенсії для майбутніх пенсіонерів. Там в 2050 році, я знаю, яка буде демографія, і я вже переживаю за те, що не побудувавши другий рівень, ми опинимося дуже в серйозній такій пенсійній, можемо опинитися в серйозній пенсійній кризі. Ви знаєте, справді дуже масштабна тема. Я так подумав, що вона потребує взагалі окремої розмови. Дякую. З нами була на зв'язку міністерка соціальної політики України Марина Лазебна.